Близько року тому в Білій Церкві відбулася перша зустріч із представниками проекту пробації «Норлау». І ось сьогодні червону стрічку перед дверима модельного офісу пробації та соціальної адаптації правопорушників урочисто перерізають ті, хто безпосередньо доклав руку до реалізації цього проекту. Ви знаєте, ця будівля є однією із найстаріших в Білій Церкві, і це завдання відремонтувати цю будівлю було досить складним, але ми подолали всі незручності. І я сподіваюся, що цей красивий сучасний офіс пробації допоможе нам покращити ситуацію із засудженими, їхніми родинами та суспільством загалом. Так, ще в жовтні 2016 року було підписано угоду між Міністерством юстиції України і Міністерством юстиції та громадської безпеки Королівства Норвегія про співробітництво і надання підтримки у процесі впровадження повномасштабної служби пробації в Україні. Біла Церква стала другим після Харкова містом, яке отримало грантову допомогу та погодилось взяти участь в даному проєкті. Рішення про пробацію запроваджено Україною давно. Ми просто підхоплюємо цю естафету, але ми будемо сподіватися, що ми більш швидко і якісно почнемо впроваджувати суть самої пробації в Україні та наше завдання і завдання, знову ж таки, місцевих територіальних громад – донести необхідність, наявність такого інституту та його посилення. Норвегія підтримує українські реформи і один із наших найголовніших напрямків підтримки України – це саме реформи правосуддя, реформи верховенства права, і у цьому напрямку наш головніший проєкт це саме проєкт пробації. Пробація – це проєвропейська система роботи з правопорушниками без їх ізоляції від суспільства, що поєднує контроль за виконанням покарання без позбавлення волі та підтримку змін у житті правопорушників. Як саме це буде реалізовуватись в Білій Церкві, пояснює очільниця офісу Ольга Якименко. На обліку у нас перебувають жителі міста Біла Церква, а також Білоцерківського району. Ми готуємо досудову доповідь на стадії обвинувачення, тобто це ще не наші клієнти, але, можливо, в перспективі вони стають нашими клієнтами. Їм призначають покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Ну, або навпаки. Також ми здійснюємо наглядову пробацію. Це те, про що я вам розповідала. Це ті люди, які вже в нас перебувають на обліку. І також є у нас пенітенціарна пробація – це підготовка засуджених до звільнення. Ми починаємо за півроку працювати з ними, готувати, тому що людина, яка багато років провела в місцях позбавлення волі, вона навіть не знає і не розуміє, як їй жити далі. Окрім цього, проводитиметься робота із неповнолітніми. Ми не лише проводимо роботу із нашими підобліковими неповнолітніми, ми також проводимо профілактичну роботу. Ми беремо участь в тижнях права, ми відвідуємо, є в нас така вечірня школа, де є ризикована така група дітей, які потребують уваги, які потребують постійної роботи. За словами експертів, в Україні вже є позитивні результати в напрямку впровадження пробації. Станом на кінець цього року по обліку органів пробації вже пройшло більше 100 тисяч осіб. Та завдяки роботи фахівців 98,5% цих осіб утримались від повторного вчинення злочинів. Вікторія Касатурова, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».